нас сьогодні завітала студентський мер міста Миколаєва Тетяна Пустовойтенко. Вітаємо вас. Доброго ранку. Що ж, стартує у Миколаєві зовсім скоро перша всеукраїнська школа місцевого самоврядування. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає її суть, на що спрямована її робота? Ну, в першу чергу, школа є заходом від Всеукраїнської організації Ліга студентів Асоціації правників України. І насправді ми коли думали про тематику школи, яку би всеукраїнську школу можна було зробити в Миколаєві, ми розуміли, що ми не можемо конкурувати ні з Києвом, ні з Одесою, ні з Львовом і Харковом в тому, щоб зробити якусь дуже круту юридичну школу, тому що у нас немає тієї кількості юридичних компаній великих, так, які могли би зробити реально гідний захід. Тому ми подумали, що потрібно брати чимось таким новеньким і завжди актуальним, тому що місцеве самоврядування, воно є актуальним не тільки для юристів, воно є актуальним для кожного усвідомленої людини, яка просто хоче дізнатися про державотворчі процеси і про інститути народовладдя. Тому не було сумнівів, що це має бути школа саме з місцевого самоврядування, яку наша команда зможе організувати на достойному рівні. Так, ну, власне, школа направлена в першу чергу навіть не на те, щоб отримати якісь теоретичні знання, тому що наші теоретичні знання ми можемо отримати в наших вищих навчальних закладах. Школа направлена в першу чергу на те, щоб студенти і просто люди, яким цікаве місцеве самоврядування, могли прийти і послухати від реальних практиків, хто здійснює місцеве самоврядування в нашій країні, в нашому місті безпосередньо, дізнатися і змотивувати на те, аби також захотіти створити зміни певні. Навчання у цій школі, ці тренінги направлені саме на студентів-правників та політологів. Так, так, переважна більшість будуть саме студенти-правники і студенти-політологи, але ми запрошуємо також інших студентів, це може бути будь-яка спеціальність, просто неважливо, чи ти навчаєшся на юридичному напрямку, чи на політолога, на політичному, так, якщо тобі цікаве місцеве самоврядування, ти можеш бути студентом будь-якого напрямку. Як можна стати учасником вашого тренінгу? Необхідно заповнювати якісь форми? Насправді зараз саме йде реєстрація на захід, відкрита реєстраційна форма обов'язково, її можна знайти в соціальних мережах, це Фейсбук, ми зараз переважно працюємо саме з Фейсбуком, і якщо зайти до мене на сторінку, або просто в пошуку ввести перша всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування, то наші потенційні учасники дуже легко зможуть знайти реєстраційну форму і стати учасником нашого заходу. Тепер хотілося б змотивувати ваших майбутніх учасників. Хто ж буде проводити тренінги, хто є вашими тренерами та спікерами? Насправді зараз ми тільки починаємо відкривати секрети нашої школи, відкривати, так можна сказати, потайний світ нашого заходу. Ну, перший спікер, якого вам хотілося б анонсувати, це дівчина політтехнолог. Ми запросили з Києва Катерина Коваль. Вона є політичним консультантом саме з питань взаємодії з органами державної влади. І Катерина розповість дуже цікаву тему про оточення політиків, що їх оточує, які ігри можуть грати політичні, саме ігри політики. І тому я думаю, що це буде такий лайфхак для потенційних депутатів або мерів. І тому саме політичний експерт дуже необхідний на цьому заході. Також ми запросили Сергія Стужука, це є постійним спікером наших заходів, улюблений спікер міста Миколаєва. І це спікер, на якого обов'язково підуть учасники, зареєструються, тому що він дійсно не перевершений, він є метром. По праву метром публічних виступів. Він проведе тренінг по публічним виступам, це буде стосуватися страху публічних виступів, 5 інструментів успішного сучасного публічного виступу, а також проведе невеличкий тренінг по тому, як відповідати на питання, на які ти не знаєш відповідь, також на каверзні запитання. От також це будуть представники органів державної влади, депутатського корпусу і перших осіб області і міста. Але це ще поки уточнюється, це ще поки в секреті. Ми вже з вами повідомили про те, що головна користь від цієї школи – це не якісь практичні там надбання, якісь саме теоретичні знання, а те, що людина буде вмотивована йти далі і досягати своєї мети. Яким чином ви будете допомагати і мотивувати ваших учасників, окрім того, що спікери дійсно дадуть їм таку корисну інформацію? Насправді школа просто в дуже підходящий період організовується. Зараз відбуваються певні події в місті, яким не хотілося б давати
давати якихось політичних емоційних оцінок, але потрібно об'єктивно подивитися на те, що відбувається зараз в Миколаєві. І чому ми запрошуємо студентів з інших міст? Тому що ми їм говоримо, що ви ніде такого місцевого самоврядування, як в Миколаєві, більше не зустрінете. Тому це місто з найскандальнішим місцевим самоврядуванням, це так воно є. І приїжджайте і побачите, дійсно, як потрібно себе вести, як не потрібно себе вести. Я думаю, що коли людина приходить на лекцію, на розмову, просто на зустріч з людиною, яка досягла в своєму житті дуже багато всього і зробила щось корисне, то ця людина вже одразу мотивує сама себе. Тобто їй навіть нічого не потрібно говорити. От роби так, так потрібно робити. Вона побачить цю людину і вона скаже, що ну я також хочу бути такою. Тому дійсно наше рішення – це школа з місцевого самоврядування, тому що ми дійсно хочемо виховати людей, які будуть направлені на зміни і які будуть хотіти робити ці зміни. Ми вже з досвіду можемо сказати, що молодь міста Миколаєва дійсно активна, вона завідує до будь-яких тренінгів, дуже багато тренінгів надано для молоді нашого міста. А ось чи зможуть до вас завітати люди з куточків області, з найвіддаленіших, тому що вони, можливо, також майбутні світила місцевого самоврядування? Звісно, тому ми сьогодні і анонсуємо, щоб за цей захід дізналися якомога більше людей. Ми запрошуємо із області, із селищ, сіл, тому що в кожному з цих куточків відбувається місцеве самоврядування. І кожен з наших учасників, який приїде з області, він також може здійснювати місцеве самоврядування і може на нього впливати. І ми можемо розповісти, як це зробити, як він може вплинути і як він може стати частиною місцевого самоврядування. Тому для наших учасників ми в реєстраційній формі також вказуємо на те, що ми можемо допомогти з проживанням. Тому якщо людина приїде з селища, так, або з іншого міста області, або з іншого взагалі міста України, то, звісно, ми можемо допомогти з проживанням, тобто з цим не буде проблем ніяких. Школа всеукраїнська. Чи буде в інших містах України проходити також? Оскільки це влаштовує громадська організація, то кожне місто, яке проводить якусь певну всеукраїнську школу, має свою тематику. Mm-hmm. Тобто ми обрали для себе таку. Mm-hmm. В іншому місті будуть проводитися інші школи з інших тем, з інших напрямків. Тобто це чисто миколаївське, ми цим пишаємося, ми самі придумали і ми цим займаємося. Тому. Я думаю, варто тепер розгранити, хто може стати вашим учасником щодо вікових рамок, щодо заявок, форми. Так, ну насправді вікові рамки, як я вже казала, що дійсно школа більш направлена все ж таки на студентів, щоб їх навчити, щоб їм щось роз'яснити. А ось випускники, майбутні абітурієнти. Так, можна, але так, це можуть бути і навіть і школярі, і учні, це можуть бути вже практики, люди, які працюють, це можуть бути і пенсіонери. Тобто у нас немає вікових обмежень. Ми видаємо сертифікати учасника в кінці заходу, якщо людина відвідала більшу кількість наших лекцій, тренінгів, якщо на другий день також людина змоделювала з нами сесію міської ради, яку ми плануємо моделювати, то обов'язково отримає сертифікат. Тому це може бути абсолютно кожен пересічний громадянин, якому просто стане цікава тематика нашої школи. Тобто не обов'язково мати ґрунтовні знання у політології, у праві? Ні, тут будуть більше розмови, а не перевірка якихось концептуальних теоретичних знань. Тобто. Тепер хотілося б повідомити, у які дати буде проходити школа, для того, щоб ваші потенційні учасники, потенційні студенти ваших тренінгів могли вже собі запланувати цю подію. Насправді ми обираємо спеціально вихідні дні, щоб максимально зручно було і працюючим людям, і студентам, щоб це не було під час пар, так, а щоб просто були два вільних дні. Тому це буде 28-29 жовтня, це субота і неділя, тому запрошуємо поринути з нами разом в світ місцевого самоврядування. Кількість місць обмежена? Кількість місць, на жаль, обмежена, але я думаю, що якщо людина дуже-дуже захоче, то ми обов'язково щось придумаємо і будемо намагатися збільшити кількість місць. Дякуємо вам, Тетяно. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала студентський мер міста Миколаєва, яка буде розповідати вам, дорогі наші телеглядачі, за допомогою спікерів, які завітають до її, можна сказати, вже всеукраїнської школи місцевого самоврядування. Ми сподіваємося, що ця подія дійсно залишила слід у вашій душі, і ви не обов'язково ви звернете на неї увагу.